Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада. Політика UA» продовжує наш ефір. І ми обговорюємо питання економічного розвитку з гостем нашого ефіру, провідним економістом Олегом Пензеним. Пане Олеже, рада вітати вас у нашому ефірі. Нагадаю глядачам, що... рада вітати, та і здоров'я всім нам, глядачам вашим, вам особисто. Ми працюємо скайпом і обговорюємо, власне, урядові ініціативи, зокрема, урядову програму, яку Верховна Рада так і не підтримала, але так чи інакше, уряд говорить про широкий ряд заходів, власне, виходу з економічної кризи, порятунку національної економіки. Ну і головна теза цієї програми – це національний економічний протекціонізм. Власне, що це означає для економіки і чи вдасться це виконати, втілити у життя? Ну, дивіться, з точки зору мене як економіста, питання економічного націоналізму для України є надзвичайно важливим сьогодні. І я дуже радий, що вперше від прем'єр-міністра, ну, принаймні за останні роки, ми почули необхідність дійсно національного економічного протекціонізму по відношенню до національного товаровиробника. Пане Олеже, це вперше звучить отака ідея, якщо брати попередні уряди? Принаймні, от ні від уряду Гройсмана, ні від уряду Яценюка ми не чули, власне, прямої фрази про необхідність економічного націоналізму. Говорилося про захист інвестицій, говорилося про, скажімо, покращення місця України в doing business. Говорилося дуже багато красивих речей, але вперше ми почули фразу «економічний націоналізм», тим більше сьогодні це мейнстрім в світі, власне, і коли ми подивимося... От, власне, ця теза, вона пов'язана із ситуацією, в якій опинився світ, Україна, зокрема, із коронавірусною кризою? Ви знаєте, я вам хочу сказати, що весь світ на сьогоднішній момент є абсолютно інакшим. І, власне, коронавірус привів до того, що всі країни сховалися в межах своїх національних кордонів. І зразу різко стало питання з приводу податкової бази, з приводу національної системи охорони здоров'я, з приводу якості життя людей в конкретно взятих країнах. Тобто питання глобалізації розглядається зараз зовсім по-інакшому. І тому ми від провідних лідерів світу почули фразу «економічний націоналізм». І я дуже радий, що вона нарешті знайшла своє відображення і в думках нашого уряду. А як вона насамперед має втілюватися у життя? Це певне, скажімо так, стимули по оподаткуванню, от, власне, підтримка власного виробника. В чому вона полягатиме? Це нюанс. Стимули по оподаткуванню – це добре. Ми вперше почули такий механізм, наприклад, в програмі дій уряду, як, скажімо, перевага при державних закупівлях вітчизняному товаровиробнику. Тобто принцип локалізації виробництва? Так, принцип локалізації виробництва і, власне, почули з вами питання, пов'язані із, скажімо, ще більшим протекціонізмом для вітчизняного виробника і забезпечення внутрішнього ринку, створення нових технологічних парків для залучення інвестицій. Ну, тобто, то, що було декларовано в програмі, на мій погляд, є достатньо прогресивним з точки зору сьогодення і дійсно є шляхом виходу економіки України з тої кризи, в яку ми потрапили. Тобто, ідеї прогресивні, а є механізми їх виконання? От, власне, з цим питанням, на мій погляд, виникли ті проблеми, які, власне, і призвели до того, що програма, на мій погляд, не знайшла підтримки в залі Верховної Ради. Дивіться, якби ми розмовляли, говорили тільки про одну програму, напевно, жодних питань би не було. Але паралельно з цією програмою уряд підписав меморандум з Міжнародним валютним фондом. Виходячи з того, що по досвіду співпраці з Міжнародним валютним фондом якраз цей меморандум і є справжньою програмою дій українських урядів, які залучали гроші. І наскільки він відрізняється від тої, яка була презентована у Верховній Раді? На жаль, відрізняється. На жаль, відрізняється, власне, в тих питаннях, про які я зараз тільки що не говорив. Дивіться, якщо в програмі дій уряду говориться про регуляторну і податкову гільйотину, якщо говориться про національний протекціонізм, про відозміну в межах локалізації, скажімо, державних закупівель, то в меморандумі чітко написано, що під час дії тієї програми, яка, власне, започаткована з Міжнародним валютним фондом, жодних змін в податковому законодавстві не буде. Уряд утримається від, скажімо, створення будь-яких додаткових пільг і, скажімо, послаблень щодо залучення, щодо податкових речей.
Більше того, ну, ми побачили достатньо серйозні протиріччя і в інших питаннях. Зокрема? Ну, от, дивіться, коли ми з вами говоримо про програму дій уряду, там є цілий перелік заходів, пов'язаних із, скажімо, покращенням економічного стану людей, там, зменшенням тиску на них. В той же час дивимося меморандум, там зняття будь-яких обмежень на ріст ціни на газ для населення. Тобто в меморандумі з Міжнародним валютним фондом в якості одного з маячків є зняття будь-яких верхніх обмежень по росту ціни на газ для населення. В чому є тут небезпека? Небезпека є в тому, що так, минулий рік у нас був дуже теплим. І так сталося, що він був теплим не тільки в нас, а в Європі. І ціна на газ в Європі була дуже дешева відносно. Але коли ми з вами згадаємо холодний 18-й рік, ціна на газ для населення була 12, ціна на газ імпортний була 12 тисяч гривень за тисячу метрів кубічних. Тоді, коли урядом Гройсмана була встановлена межа росту ціни на газ для населення 7,5. Тобто, якщо, не дай Господь, ця зима буде холодною, а будь-які верхні обмеження росту ціни на газ зняті, ми можемо побачити ціну на газ для населення більше 10 тисяч гривень. Це автоматично потягне за собою різке збільшення, субсидій. А в бюджеті немає на це грошей. І ми побачимо ситуацію, коли люди дійсно не будуть мати можливість сплачувати за житлово-комунальні послуги. Тобто ті питання, вони тягнуть за собою підвищений тиск на бюджет і неможливість виконувати соціальні зобов'язання. Тому і таких моментів ще є досить. І, власне, і це викликало, ну, принаймні, от я дивився обговорення програми в Верховній Раді сьогодні, і в виступах багатьох депутатів звучали ті думки, що, ну, в дійсності якось незрозуміло, як ті два документи між собою кореспондуються. Угу. От тоді на перспективу, за якою програмою працюватиме уряд? За меморандумом МВФ? Програма не ухвалена. Яким чином він буде реалізовувати хоча б головні положення цієї програми? Що ми побачимо на практиці? Ви знаєте, я вам хочу сказати, що історично уряди намагалися завжди знайти компроміс між програмою, якою вони втілювали у відповідності до своїх бачень, і меморандумом МВФ. Тому, коли ми з вами подивимося історично на загальний обсяг вибрання обіцяних нами МВФ грошей в межах програми, то виявиться дуже цікава річ. Ми, як правило, вибирали, ну, 50-60% від обіцяних сум. Тому що після започаткування програми перший транш йшов автоматично, другий транш ми там ще якось щось латали, третій там або четвертий транш не надходили взагалі, тому що ми просто не виконували вимог меморандуму по соціальних проблемах, виходячи з того, що ну, просто уряди не могли йти на такі, скажімо, непопулярні рішення для того, щоб отримувати наступні транші. Тобто ми починали ці програми, але до кінця не могли їх втілити, допрацювати через практично те, що вимоги були нереальні. Так, практично у нас немає жодної програми з Міжнародним валютним фондом, виконані на 100%. Щось не виконували. Пане Олеже, але перший транш Україна уже цієї нової співпраці отримала 2,1 мільярда доларів. Для того, щоб отримати другий транш, ми маємо виконати ще додаткове домашнє завдання? Чи те, що ми виконали до першого траншу, достатньо? Ні, боронь Боже, власне, то, що ми виконали до першого траншу, це, власне, і було, власне, тим домашнім завданням, і під це нам дали... Саме під перший оцей транш, щоб розпочати цю співпрацю. Ну, по суті, це не 2,1 мільярда доларів, це 1,5 мільярда спеціальних прав запозичень. Це є електронні гроші, які там просто перерахували на рахунок України в Міжнародному валютному фонді в межах української квоти. Правда, єдиний момент позитивний, що ті гроші пішли не на валютні резерви Національного банку, що вони пішли в покриття дефіциту державного бюджету, і це дало можливість зменшити видатки України на погашення наших зобов'язань перед нашими кредиторами, а вивільнені гроші направити на певні соціальні речі, зокрема на боротьбу з коронавірусом. Ага, пане Олеже, дивіться, от, власне, ми говоримо про те, що виконати оцю урядову програму, яку так і не підтримала Верховна Рада, буде нереально, оскільки вона не співпадає з меморандумом, вимогами МВФ. А от, власне, з приводу, ми вже давно говоримо, економісти, да й уряд на цьому наголошує, що потрібно переходити від сировинної країни до країни з економікою, з виробництвом, переробкою і виробництвом продукту з високою доданою вартістю. От, власне, тут реалізувати оцю ідею можна буде? Вона сумісна з МВФ чи ні? Дивіться, МВФ абсолютно не цікавить,
що буде робитися з структурними змінами в Україні. МВФ цікавить, щоб ми мали видатки у відповідності до наших доходів, щоб ми зменшували дефіцит, щоб ми переклали соціальні зобов'язання з плечей бюджету на плечі людей і таким чином забезпечували більші гарантії того, що гроші будуть повернуті кредиторам. МВФ цікавить незалежність Національного банку України, причому максимальна незалежність, тому що то, що на сьогоднішній момент робить Національний банк України, з моєї точки зору, більше відповідає інтересам Міжнародного валютного фонду, ніж інтересам України і економічного розвитку України. І ми вже чуємо і бачимо від урядовців достатньо жорсткі заяви з приводу того, що дивіться, в бюджеті 11% інфляції закладено, і під них податкова база сформована і вихідна частина, фактично 3% інфляції. В бюджеті курс 29,5 і під нього пораховані доходи державного бюджету, зокрема по податку на додану вартість по імпорту. В фактичний курс на сьогоднішній момент 26,7. Тобто ми розуміємо з вами, що цей уряд стає на ті самі граблі, на які, власне, ставав активно і на них плясав уряд пана Гончарука. Пам'ятаєте, там більше 100 мільярдів гривень недоотримав державний бюджет в зв'язку з величезним розривом, в тому курсі, який був закладений в бюджет 2019 року і фактичним курсом. Ми маємо аналогічну ситуацію, вже сьогодні не поступлення до державного бюджету доходів становить порядку 50 мільярдів гривень. Це, рахуйте, півроку пройшло, вже 50 мільярдів ми недоотримали. Це при тому, що запланований дефіцит 200 мільярдів. А ліквідувати оцей дефіцит грошима МВФ? Дивіться, єдиний спосіб дійсно перекрити ці дефіцити – це є чергові зовнішні запозичення. Які ми все одно будемо віддавати. Але ж ми маємо розуміти, що ми їх по-любому маємо віддавати. І ще одне, обіцяно 5 мільярдів. Фактично ми отримали 2,1 і немає жодної гарантії, що ми отримаємо наступні транші. Просто в силу того, що процес виконання програми меморандуму буде достатньо важким. Тому що там дійсно закладені достатньо складні умови. А так чи інакше, який знайти вихід із ситуації? Тобто, допоки ми будемо сидіти на голці МВФ, ми не можемо розвивати оцей національний протекціонізм, втілювати у життя тут на території України? Дивіться, національний протекціонізм на сьогоднішній момент в нас чітко прив'язаний до умов виконання Міжнародного валютного фонду. А Міжнародний валютний фонд виступає проти національного протекціонізму, тому що це протирічить його баченню розвитку України. Дивіться, на сьогоднішній момент міжнародний кредитор не зацікавлений в тому, щоб Україна була високорозвинутою державою з високим рівнем доданої вартості продукції, яка конкурувала з розвинутими країнами на зовнішніх ринках. Вони зацікавлені в тому, щоб Україна була ринком для їх продукції, а звідси постачала на світові ринки сировину і робочу силу. Власне, на сьогоднішній момент ми маємо побудовану модель української економіки, яка, в принципі, кредитора влаштовує. Він нічого не хоче міняти. Він знайшов для України то місце в світовому поділі праці, яке характеризується для України третього світу. Пане Олеже, із такою моделлю економіки ми тут в себе всередині нічого не змінимо? Тобто ми не можемо розраховувати на радикально позитивні економічні зміни? Дивіться, безперечно. Причому, давайте ми чітко зрозуміємо. В бідних економіках не буває високих пенсій. В бідних економіках не буває високих заробітних плат. В бідних економіках не буває високих соціальних стандартів. Навіть Польща, яка знаходиться біля наших кордонів, має на сьогоднішній момент середню заробітну платню, яка в 3 рази перевищує українську. І ми вже сьогодні маємо величезний потік трудових мігрантів, які попри всі складності, попри обсервації, намагаються виїхати для того, щоб почати працювати там. Тобто ми з вами знову, без будь-яких змін, законсервуємо ту модель, яка на сьогоднішній момент є неефективною для України. Який вихід ви бачите? Реалізація тих світлих ідей, які Шмигаль заклав у програму, на жаль, під який на сьогоднішній момент я не розумію, як він це збирається робити, але принаймні в якості ідеї це абсолютно правильний напрямок. Це напрямок
державного протекціонізму, правий напрямок національного економічного націоналізму. От, власне, оцей момент. До речі, коли ми з вами дивимося на тих самих американців, подивіться, з якою світлою програмою вийшов Трамп і чому він на сьогоднішній момент, попри все, має достатньо велику підтримку американського народу. Але ж вони багата економічна країна, а ми бідні. Ну так вони багаті тому, що вони виробляють продукт в себе на території. І то, що він сьогодні бореться з китайським засиллям товарів, це якраз йому плюс. Тому в Данії, до речі, ви бачили, та, після країн Євросоюзу другим імпортним партнером України став Китай. Це також тішить. Ну, це говорить тільки про те, що нам також треба дуже серйозно ставитися до економічного націоналізму. Пане Олеже, а власне із тих хороших ідей урядових, от ми, зокрема, про одну говоримо, національно-економічний протекціонізм. На вашу думку, що ж можна буде все ж таки виконати, реалізувати, наскільки воно є реальним? Ви знаєте, я вам хочу сказати, що дуже багато залежить від політичної волі. В дійсності виконати можна все. Питання полягає в іншому. Наскільки вистачить сили для того, щоб чинити супротив достатньо серйозному тиску зі сторони кредиторів при виконанні цих речей. Тобто ми маємо розуміти, що жодний напрямок економічної політики, пов'язаної з структурними реформами, де буде робитися, скажімо, акцент на більш глибоку переробку, він не знайде своєї підтримки у наших кредиторів. Тобто домовитися не можна буде, щоб... Ні, ну вони ж мають абсолютно іншу точку зору. Дивіться, на сьогоднішній момент чого вони так захищають Національний банк України? Ну, давайте відверто. Тому що він замість того, щоб девальвувати гривню в межах потрібних для експортерів, він її укріплює. При тому, що він з величезним скрипом під тиском суспільства зміг опустити до 6% ставку рефінансування, при тому, що у нас інфляція 3%. Ну, давайте подивимося. На сьогоднішній момент інфляція в європейських країнах 1,5%, ставка рефінансування Центробанку Європи 0. А якби НБУ не укріплював гривню, який би розмір тоді гривни ми б отримали? Ну, я думаю, вона була б на рівні тих цифр, які закладені в державний бюджет. Тобто десь 29 чимось, так? Замість 26 з копійками. Так, і це, власне, було б в інтересах українських експортерів. Тобто, зрозумійте, ну от завжди питається, чому американці, наприклад, намагаються все зробити, щоб їх долар був трошки слабший за євро, щоб мати конкурентні переваги на світових ринках. Чим міцніша гривня, тим слабші переваги конкурентів наших експортерів. Ну це ж зрозуміло. А експортери – це надходження валюти. Пане Олеже, ми критикуємо, що власне збереження розвиток національної економіки не входить в плани МВФ. Але відмовитися від підтримки МВФ ми також ж не готові на сьогодні. Ви знаєте, нам Марченко пообіцяв, що ми в 2023 році відмовимося від співпраці з МВФ. Це дуже оптимістично. Я, на жаль, не дуже вірю в ті, скажімо, його ідеї. Я би був щасливий, якби це можна було зробити, але я не настільки оптимістичний, як він. Ну, він, напевно, скорше політик, бо всі міністри ж політики. Проблема в чому полягає? Проблема полягає в тому, що ми повністю обвішані боргами і, на жаль, ті борги нарощуємо, тому що дефіцит державного бюджету, який, зокрема, і перекриває частину наших соціальних зобов'язань, погашається за рахунок зовнішніх запозичень. Тобто ми беремо кредит для того, щоб купити хліб. Тобто ми цей кредит проїдаємо замість того, щоб його вкласти в економічний розвиток. І, на жаль, ця ситуація, вона консервує нашу структуру економіки. Як довго вона може продовжуватися, ця ситуація? Ну, по-перше, зараз не дуже добрий період часу для того, щоб щось так докорінно міняти в силу криза економічна, кризи світової. Так. Хоча кажуть, що криза – це добрий час, щоб щось міняти, напевно, коли є гроші. Так. Другий момент, ми маємо розуміти, що на сьогоднішній момент драйвер української економіки, минулорічний розрив на торгівлі і сфера послуг, знаходиться на карантині, і ми, напевно, будемо мати значно більший рівень падіння, аніж очікується нашим урядом. Більше того, ну, в нас же ж не тільки оптиміст Марченко, в нас і прем'єр-оптиміст. Він нам пообіцяв в другому півріччі вже ріст економіки України. Ну, я дуже буду щасливий, якщо його оптимістичні погляди справдяться. Але я думаю, що рівень падіння української економіки буде більшим значно, ніж 8,5%, про які говорить МВФ. Зокрема, уряд говорить про підтримку насамперед малого та середнього бізнесу. Ви знаєте, в дійсності
Так, малий і середній бізнес – це є спосіб хоч якимось чином нагодувати людей, які сьогодні лишилися без засобів для існування. По великому рахунку, малий і середній бізнес – це то підґрунтя, на якому можна вибудовувати структурні зміни в економіці. Але ми бачимо податкові новації, які не сприяють підтримці малого і середнього бізнесу. Сумнозвісні податкові ініціативи, які були прийняті, вони також не дуже сильно, скажімо, покращують ситуацію бізнесу. Тому я просто хотів би, просто щоб зрозуміли урядовці, що якщо ви хочете дійсно зробити щось серйозне, починайте з податків. Це найголовніше. Не затискуйте податковий тиск. Не йдіть просто по кожному пункту меморандуму з МВФ. Думайте, а податки – це зменшення податкового навантаження? В дійсності так, бо меморандум заперечує будь-які податкові новації на шляху зменшення. Програма дій уряду ніби передбачала якісь податкові новації по зменшенню. Але, знову ж таки, вона не прийнята, меморандум дії, тому я не вірю в те, що ми побачимо полегшення податкового тиску. Але так чи інакше, якщо програма не підтримана Верховною Радою, уряд же ж її може все одно втілювати у життя і повинен втілювати у життя? Ну, я так думаю, що уряд буде доопрацьовувати цю програму для того, щоб ще раз подати її до Верховної Ради. А вони зможуть ще раз її подати до Верховної Ради вже в одному варіанті? Це ж в них, настільки я зрозуміла, був останній шанс? Ні. Формально, безперечно, він може спробувати подати, якщо буде політична воля, скажімо, більшості, ага, ще раз її розглянути. Хоча я розумію, що всі ми прекрасно розуміємо, що програма однозначно не дає імунітету. Уряд Гончарука мав програму і був раніше відправлений у відставку. Тому я би все-таки на місці парламентарів би розглянув цю програму і принаймні навіть критику, але прийняв би. Дякую за розмову. Олег Пензен, провідний економіст, був гостем нашого включення скайпом. Дякую вам, пане Олеже, і вам, глядачі, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському, не перемикайтеся, адже ми працюємо для вас.